хто з жителів Росії переїжджає на окуповані території півдня України? Де ці люди працюють і як до них ставиться місцеве населення? Нащо Росія заселяє своїми громадянами захоплені райони? Який ефект хоче отримати у довгостроковій перспективі і найближчим часом? Що буде робити Україна з такими жителями після деокупації територій? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини при Азов'я. Далі про війну на півдні України. Російсько-окупаційна влада планує заселити до Маріуполя 300 тисяч громадян Росії. Про це 20 серпня повідомив Центр національного спротиву із посиланням на джерела в українському підпіллі. У повідомленні сказано, що учасники підпілля отримали доступ до відповідних документів окупаційної адміністрації Маріуполя. Заплановані демографічні зміни хочуть втілити до 2035 року. Для того, аби їх стимулювати, Кремль розпочав реалізацію програми пільгових іпотек для громадян Росії. Крім цього, на окуповані території завозять заробітчан і державних службовців із депресивних російських регіонів, пише Центр національного спротиву. Місцевих жителів при цьому примусово депортують на територію Росії. Центр національного спротиву наголосив, що такі дії відповідають ознакам геноциду, згідно з міжнародним правом. Усі причетні до цього понесуть за це справедливе і невідворотне покарання, сказано у повідомленні. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко 6 серпня в ефірі громадського радіо зазначив, що завезені до Маріуполя російські будівельники, інженери і військові перевезли також і свої сім'ї. І таким чином в окупованому місті вже зараз близько 50 тисяч жителів з Росії. У Генеральному штабі Збройних сил України 13 липня повідомили, що російські окупаційні сили продовжують застосовувати практику штучного переселення та насильницьку асиміляцію українців на захоплених територіях України. Зокрема, у Генічеському районі Херсонської області окупаційна влада примусово виселяла до Росії українських громадян, які до цього часу не отримали або відмовилися від отримання російських паспортів. Натомість до їхніх будинків заселяють зазвичай представників національних меншин із малозабезпечених верств населення Росії, зазначили у Генеральному штабі. Директор Маріупольського телебачення Микола Осиченко розповів новинам при Азов'я, що, на його думку, Росія хоче розмити місцеве населення Маріуполя і буде це робити, скільки встигне. Що стосується планки в 300 тисяч, ніхто не знає, яку саме планку виставили для себе окупанти. Я думаю, що вони самі про це не знають, тому що немає планки. В них є мета. Мета – це розмити корінне населення Маріуполя, щоб їх було якомога менше. З тією ціллю їх відсіляють на окраїни міста, а в центрі міста, от там вже починають жити так звані нові маріупольці. Нові маріупольці – це в нас хто? Це в нас гастарбайтери, які їдуть за довгим рублем в Маріуполь, везуть туди своїх дружин, діточок, бабусь, дідусів, всіх, кого тільки можна. Також до Маріуполя переїжджають жителі Росії, які вірять, що це тилове місто і що там начебто безпечно, каже медійник. Росіяни, які вірять своїй же пропаганді, яка їм каже, що Маріуполь – то курортне тилове місто, що все там добре, їдьте, будь ласочка, до нас, купуйте квартири в іпотеку. В іпотеку вони будують квартири в самому центрі міста. І ті росіяни, які туди їдуть, по-перше, вони ризикують своїми коштиками. Тому що коли вони куплять цю нерухомість, це буде абсолютно нелегітимна афера. Всі документи, які там їм видадуть, вони нічого не варті. Тому вони втратять і житло, і кошти. А по-друге, слухайте, ну Маріуполь – це не тилове місто, тому туди їхати небезпечно. Крім того, до Маріуполя приїжджають жителі російських регіонів, які будуть брати участь у псевдовиборах з 8 по 10 вересня, розповідає Микола Осиченко. За його даними, йдеться про сотні людей. А їм потрібно показати легітимність того голосування. В них цифри будуть, вони підрахунки всі зроблять, вони медійно до цього підготувалися, але ж їм потрібні люди, які будуть на камеру розповідати, що лише Путін, лише єдина Росія, нас тут ета. І ось саме для цього завозяться люди з Росії, які будуть там ридати, плакати, розповідати про звірства Азова, ще щось.
цих людей заселяють в квартири, в яких наразі немає людей. Ці квартири вскривають. Задля цього тиждень тому була зроблена інспекція всього житла, яке є безхозне. І це безхозне житло наразі заселяють у цих акторів. У Маріуполі небагато сфер, в яких можна отримати роботу, зазначив медійник. Ті, хто приїжджають із Росії, працюють здебільшого на будівництві. Маріупольці цьому факту дуже не раді, дуже. Вони не розуміють, чому так, а я їм це пояснюю вже півтора роки, що ви там ніколи не станете своїми для них. Навіть якщо ви за російський мір, навіть якщо ви там любите того Путіна, росіян це не колишить взагалі. Для них ви ті люди, які не пустили, не зустріли російську армію минулої весни. Для них, саме для маріупольців і лише для маріупольців, були запроваджені фільтраційні табори. Тільки для них, більш ні для кого. Тобто маріупольців Росія ненавидить. І вони завжди будуть в окупованому місці людьми другого гатунку. Ніколи вони не стануть своїми. А оці нові маріупольці, вони будуть працювати десь, вони будуть якось жити. Слухай, а маріупольці корінні, вони максимум там будуть десь працювати в обслузі. Максимум. А всі місця роботи, де є хоч якісь, бодай, кошти, і них всі займуть росіяни, кадирівці, тому що вони вже тащать туди своїх дружин, дітей також. Микола Осиченко вважає, що заселені до Маріуполя жителі Росії вийдуть із міста, коли відбудеться деокупація. Не те, щоб вони боялися ЗСУ. Ні. Вони будуть боятися гніву тих людей, які вже півтора року десь живуть де-інде, які втратили своїх близьких, які втратили своє місто, які втратили свої домівки. І ось помста цих людей – це сама жорстка помста. Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов розповів, що окуповану територію Херсонщини заселяють різними категоріями жителів Росії. Військових і силовиків розселяють по квартирах, які відібрали у місцевих жителів, що виїхали з окупації. Також на Херсонщину переїжджають громадяни Росії із північних регіонів. Це росіяни з національних республік, з крайньої півночі, наприклад, в Сибіру. Часто представники малочисельних народів чи національних меншин Росії, які приїхали і купили житло, ті ж Чаплинці, Каленчаку, Скадовську, Генічесту, і привезли свої сім'ї. Вони сприймаються як вигідну інвестицію. Поки ціни не виросли, поки, значить, ще всі росіяни не зрозуміли, наскільки це вигідно, вони приїхали в кращі кліматичні умови, значно краще, ніж у них. І купили, не дешево купили житло. Це теж уже цілі родини, це не одні чоловіки. Потім є частина, частина росіян, де одні чоловіки, до яких от зараз на літній період приїжджали їхні там родини, дружини з дітьми, наприклад. Це теж доволі масове явище. Ті, хто переїхали із Росії, працюють у різних сферах, каже експерт. І їх не бентежить, що бойові дії можуть наблизитися і до віддалених районів Херсонщини. Ті, хто служить і працює в цивільних органах окупаційної влади, і вони там постійно живуть. Співробітники, працівники будівельних компаній, наприклад, да, російських, які там дороги чи мости ремонтують. Ну, або приїхавши, найнялися в ті компанії, на місці на Херсонщині. І ті, хто дрібним бізнесом займається, ті, хто возить продукти, товари з Криму, Краснодарського краю. Ставлення до жителів Росії і до місцевих жителів в окупаційної влади різне, додав Сергій Данилов. Наші люди там під постійною небезпекою. В той час, як ті привілейовані, знаходяться зовсім іншому становищі.
До них же ж не приходять серед ночі повністю їх перевіряти, витрушувати. Що може трапитися з будь-ким на лівому березі Херсонщини. Тому, да, ставлення зовсім різне. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як Росія намагається замінити склад населення на окупованих територіях півдня України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов розповів новинам Приазов'я, що спочатку на окуповану частину Запорізької області заїжджали російські військові і представники спецслужб, а також чиновники з сім'ями. Це тривало приблизно рік. Далі почали завозити людей із кримінальним минулим. Для залякування та провокування місцевого населення і для того, щоб простіше було впливати на бізнес, на певних керівників і так далі, щоб перетягувати їх на свій бік. РФ часто використовує криміналітет у політичних цілях, це відомо. Так, у 2014-15 роках росіяни завозили в Україну своїх крадіїв у законі для розхитування та дестабілізації ситуації на сході країни. Також вони заводять своїх злочинців на окуповані території для більшої інтеграції так званого руського міру, да, у будь-який спосіб. Тобто окупаційна влада навмисно загострює, в принципі, криміногенну обстановку на окупованих територіях. Люди з кримінальним минулим, в принципі, провокують місцевих жителів, щоб розпочати якийсь там певний конфлікт у громадському місці, це якщо дрібні моменти такі брати. Зрештою, все це переходить у якісь сварки, побиття і виливається на українців, які не згодні з тією владою, окупаційною владою, яка там є. А судді вже певною мірою, відповідно, під час певних рішень приймають рішення в бік відповідно цих злочинців, а українців засуджують за це все. Також до окупованого регіону приїжджають жителі Росії, які працюють у сферах, де застосовується пропаганда, каже експерт. Так завозять росіян вчителів, завозять росіян з культурного сектору, дрібних журналістів, лікарів, дрібних правоохоронців, громадських активістів, навіть завозять своїх суддів, завозять просто робітників, певних агітаторів. Тобто завозять тих людей, які виступають у якості носіїв ідеї Росії, цю ідею вливають вже у голови, наприклад, дітлахів, у голови молоді, да, тобто пропагандою вливають, це нова історія, як би мовити, слід казати. От. А також розгортають ідеї, підтримують ідеї Радянського Союзу, і це вже впливає на пенсіонерів, да, які певною мірою залишились на цих територіях, підтримують цю ідею, трошечки там підсилюють, щоб люди більшою мірою якби були толерантні до того, що відбувається на цих територіях до нової влади. Так само, як і до інших окупованих територій півдня, до Запорізької області переїжджають жителі Росії, які вірять, що ці території начебто назавжди у її складі, розповідає Андрій Орлов. Переїхали з центральних і північних регіонів Росії більшою мірою. Вони продали своє власне житло на тих територіях і намагаються купити або знімати житло вже тут, працевлаштовуватися, тобто обираючи як той же Мелітополь, Бердянськ або Маріуполь як нове місце життя для себе. Хоча відомо, що багато хто з таких переселенців просто втік від проблем із законом, тобто то кредити, борги або якісь дрібні правопорушення, щоб не відповідати за законом на території самої Росії. Тобто ось такий контингент, який потрапляє наразі до тимчасово окупованих територій. Експерт вважає, що частина тих росіян, які переїхали на окуповані території, вийде під час звільнення регіону. Дехто може брати участь у бойових діях, а дехто може навіть намагатися залишитися там і після деокупації. Ну, я думаю, що до них ставлення буде відповідно до законів України, тобто і всі заходи відповідні будуть, тобто той буде і притягнення, і певною мірою справи по них будуть йти відповідні, можливо, фільтраційні якісь моменти будуть задіяні. Але слід не забувати, що можливі суди лінча, да? Тобто коли той накопичений негатив, соціальне недовір'я, яке на сьогодні є у місцевого населення,
вона просто виліться на цих людей, і вони можуть потрапити в дуже неприємну ситуацію, тому що забезпечити певний максимальний порядок на місцях після звільнення буде достатньо складно, незважаючи на те, що наша влада українська, да, максимально долучає всіх зусиль для того, щоб це зробити швидко і якісно на звільнених територіях. Але ж доля суда Лінча все ж таки таких переселенців може також чекати. Андрій Орлов додав, що у такий спосіб Росія намагається змінити етнічний склад населення і вплинути на формування нової ідентичності на окупованих територіях. Ми знаємо, що історично це дуже тривалий, занадто складний процес, який за рік-два, навіть 5 років неможливо втілити у життя. Тобто це просто фейк, звичайний фейк якийсь, які на сьогодні пропагуються кремлівською владою. От. Ну і звісно, що це певний козир на міжнародній арені, який Росія буде тримати і використовувати або в перемовинах, або під час якихось зустрічей на міжнародних, на міжнародному рівні, тобто демонструючи певну прихильність населення тимчасово окупованих територій до тієї політики, яку впроваджує Російська Федерація сьогодні там. Експерт Асоціації реінтеграції Криму, юрист міжнародник Борис Бабін зазначив, що російська політика колонізації почалася 2014 року з окупованого Криму. Щодо Криму, ця злочинна політика складається з декількох факторів. Це перше, пряме переселення – це військові, каратели, їх родини. Других – чиновники, так звані. Друга хвиля – це ситуація, коли агресор сприяє переселенню, так, ініціативному прикладом, це організація переселення вчителів, окремих категорій інших робітників, так званих. Третє, це, так скажемо так, стихійно організоване переселення, коли, прикладом, Крим масово переїжджали росіяни, скуповували там протиправна нерухомість і так далі. Юрист зазначив, що єдиним можливим варіантом виселення громадян Росії, які незаконно проживають на окупованих територіях, є механізм видворення. Але в Криму Україна може стикнутися з деякими викликами під час цього процесу, оскільки на півострові таких людей сотні тисяч. І за цих умов ми маємо робити градацію видворення, тобто і знов-таки перевірку осіб, яких ми будемо видворювати, на відповідність їх двом категоріям. Перше – це злочинці, тому замість видворення їх чекає українське кримінальне провадження. Це злочинці проти держави, злочинці проти міжнародного правопорядку. Це певна частина буде колонізаторів. Друга частина колонізаторів – це будуть військовополонені. Бо частина осіб, яка потрапить під контроль української влади, вони, з точки зору Женевських конвенцій, третій Женевський, будуть комбатантами, і тому замість видворення ми будемо їх фактично обліковувати як військовополонених з відповідними наслідками, зокрема щодо обміну і врегулювання цієї ситуації після конфлікту. Борис Бабін вважає, що українська влада повинна буде зробити реєстр тих громадян Росії, які підлягатимуть видворенню з Криму, аби структурувати цей процес і розуміти, які категорії будуть виселені у першу чергу. Юрист не виключає, що до процедури видворення можуть бути залучені країни-посередники. Також не слід забувати, що держава-агресор чи ті утворення, які будуть сформовані на території держави-агресора, вони не будуть, скоріше за все, палати бажанням забирати цих людей, і необхідно буде не просто механізм видворення опрацювати, а ще й примусового їх доставлення на підконтрольну агресором територію, зокрема за посередництва якихось третіх держав. Крім цього всього, необхідно розуміти, що частина цих людей, щонайменше, так, до видворення, яке буде в один день, це буде місяці, все слід розуміти, будуть потребувати на мінімальне гуманітарне забезпечення, їжею, якимись там, там будуть пенсіонери, обмежені неповнолітні і так далі. Тобто на це також слід закладати кошти, а також прописувати механізми їх витрат, бо згідно чинного законодавства цих людей не існує, розумієте? Оце все слід робити зараз, не після початку деокупації, а зараз. Бо в Криму, повторюся, на відміну від непідконтрольної окупованої материкової території, колонізаторів сотні тисяч осіб. Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують задавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки.
Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини про Азов'я. Тримаємося. Ви слухали новини при Азов'я.